Плануємо до Дня міста відкрити вже інсталяції в міському просторі, які буде робити художник Антон Логов. І під час самого фестивалю теж буде відкриття виставки плакатів. Також будуть проекти музичні з віджеїнгом. Учасників, яких ми запрошуємо, в принципі, ця цифра досить стала. Тобто до нас приїжджають спікери з різних міст України. Це близько 25-30 людей. Це і письменники, і перекладачі, і видавці, і музиканти, загалом митці в широкому сенсі цього слова. Але аудиторія насправді зростає,